Ремонтувати дороги в АНД районі міста майже закінчили. Комунальники запевняють, вільно пересуватися оновленими шляхами у цьому районі можна буде через 2 тижні. Зараз ремонт завершили на вулиці Петрозаводській, 1,5 кілометри привели до ладу. На черзі Вітчизняна та Грінченка. Ці 3 вулиці обійдуться у 19 мільйонів гривень із 40, яка міська влада виділила на оновлення доріг у районі. Загальний бюджет на ремонт дорожнього покриття в всьому місті – приблизно 260 мільйонів гривень. Роботи ведуть спільно із приватним підрядником, тракція «Інфра» – переможцем у тендері. На всіх ділянках проводять поточний середній ремонт, а капітальний ремонт у цьому році планується зробити лише на вулиці Курчатова із повною заміною трамвайних колій, тротуарів та освітлення. Роботи вже розпочали. Вулиця перекрита від проспекту Сергія Нігояна до Курчатівського ринку. Капітальний ремонт потребує розробки повної проєктно-сметної документації, повністю прохождення всіх експертиз, а середній ремонт – це ми без змінення геометричних розмірів знімаємо розрушений верхній слой покриття і встановлюємо новий. Теж цього покриття без ямочного ремонту на 5 років точно вистачить. У нас багато таких дорог за останні роки робилися, і вони стоять, служать нормально.